Рік у стані карантину. Для когось він промайнув легко, для інших – зі збитками. Хтось ігнорував правила, а хтось навпаки – сумлінно дотримувався. Рівно рік тому, 16 березня, президент звернувся до Кабміну, аби провадити в Україні локдаун. Я закликаю Кабінет міністрів України зробити наступне. Перше – з 00 годин першої хвилини 17 березня 2020 року заборонити приймати відвідувачів закладам культури, торгівельно-розважальним центрам, ресторанам, кафе, фітнес-центрам та іншим закладам харчування, розваг і послуг. Заборонити залізничне, авіа та автобусне, міжміське та міжобласне пасажирське перевезення. Заборонити роботу метрополітенів. У багатьох людей незвичні обмеження та будь-які новини про коронавірус викликали паніку. Лікарка Олена Кондратенко розповідає, за її спостереженнями, у панічних настроїв було декілька хвиль. Паніка, яка була рік тому, вона не підтвердилася якимись випадками в найближчий час. Наша була та паніка, якщо нічого не відбувається. Тоді закрили парки, ліси, смуги, не збиратися, не їздити на дачі. І це було невдоволення і нерозуміння. Була друга хвиля паніки, коли все ж таки, починаючи з вересня, у нас почалася хвиля захворюваності, яка набрала піку там десь кінець жовтня, початок листопада, коли було важко госпіталізувати хворого. Тоді була знов паніка. І була якась консолідація, розуміння вже, навіщо маска, навіщо мити руки, хоча і тоді знаходилися люди. Були серед протиепідемічних заходів і не надто зрозумілі для лікарів рішення, як центральної влади, так і місцевої. Закриття парків, введення локдауну тоді, коли ще не було у нас такої масової захворюваності, відкриття всього без жодного контролю. Тобто у нас були якісь карантинні, да? Заходи, правила, але більшість з людей відпочивали на морі, працювали нічні клуби, працювали кафе і не виконувалися норми. Олена Кондратенко припускає, пояснення цьому може бути в недовірі до влади. Сьогодні нам каже міністр одне, післязавтра замміністра каже майже таке, але трохи по-іншому. Журналісти переписують це по-третьому. А бабуся Маруся почула по четвертому, а бабі Галі розказала по п'ятому. Комунікація влади, довіра до влади – це та проблема, яка вона найбільша і яку треба вирішувати зараз всім гуртом. Вплив медіа, фейкова інформація, особистий досвід чи розповіді знайомих. На настрої людей впливає чимало факторів. Які відчуття є зараз, за рік від початку карантину? Ми запитали у дніпрян. Було непонятно, що робити, як робити. Зараз, наскільки вже все звичайно, таке відчуття, що живеш вже років 10 з цим зовсім. По мені, все нормально, взагалі ніяких мислей. Живемо далі, працюємо далі. Була у вас тоді паніка якось? Нет. Ні. Взагалі не було. Навіть не відчутили. Ми посидили вдома. Повчились чомусь новому, ось та взяли, так скажемо, відпустку. Мені здається, що було добре те, що ми всі стали в'язнями своєї квартири і заручниками разом зі своїми близькими. І ті, хто несвідомо робив вибір щодо своєї половинки, то вони поплатились. Це насилля. Як би сказав, що от карантин, люди не хворіють. Є результат. Безрезультатне це так вольове рішення. Наше керівництво воно підводило нас багато разів у цьому питанні, тому я намагаюся берегтися. У мене завжди маска. Зараз я з вами не розмовляю, тому що ми на вулиці, але в мене ось завжди маска, я її завжди відновлюю, антисептик теж зі мною і намагаюся берегти себе. Владислав Яценко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.